Приїзд до Чернігова 91-річної художниці шістдесятниці Галини Саврук став головною подією на фестивалі монументального мистецтва. Легендарну мистецтвознавицю запросили на презентацію її пано «Давній Чернігів» або «Міста-побратими». Цей монументальний твір після демонтажу своєї готелю «Градецький» знайшов нову домівку – художній музей. Пані Галину тепло зустріли у виставковій залі. Від хвилювання на очах жінки з'явилися сльози. Я дякую вам за цю зустріч. Я то, як ви влаштували в своєму прекрасному місті. Авторка не бачила свого твору 40 років. Виготовили пано «Давній Чернігів» в експериментальній лабораторії на території Софії Київської. Галина Сильвестрівна добре пам'ятає, як його монтували у готелі. Я вже древня. Ну, що робити? Що робити? Та древність повертається до нас в сучасне. Сучасне мистецтво, життя і вимагає від нас, щоб ми також продовжували в такому ж плані. Художницею створено сотні унікальних робіт з кераміки, присвячених історії України, вітражів, а також понад 30 монументальних пано, які колись прикрашали споруди у різних містах. Всі мої роботи, які я робила в Києві, вони загинули. І, на жаль, я нічого вже не можу зробити далі. Мені боляче і не нічого не дивуйтесь, але це життя таке. Виставки Галини Саврук в Україні, Канаді, Німеччині, Росії зробили її ім'я відомим серед поціновувачів мистецтва. 18 травня почесній гості нашого фестивалю виповниться 92 роки. Мене вразило те, що вдалося зберегти роботу Галини Саврук. І, в принципі, раджу всім, хто матиме можливість відвідати музей Галагана, бо зробили супер роботу. Фестиваль перезавантаження успішно завершився. Протягом 3 днів ті, хто побував на його заходах, не тільки глибше познайомились з монументальним мистецтвом 20-го століття, а й особисто пізнали важку працю художника. Дуже класно, я теж у другий день сидимо, мозаїку робимо. Протягом місяця у художньому музеї працюватиме виставка ескізів та робіт художників-монументалістів, яку було презентовано на фестивалі.